Увечері в п'ятницю нас приголомшив вибух біля столичного Бесарабського ринку. Просто посеред центральної вулиці підірвали чеченця Тимура Махаурі. Він же громадянин Грузії Алі Тімаєв, він же відомий в кримінальних колах під прізвиськом «Зона». Персона неоднозначна. Українське СБУ вже заявило, що це ворог самого Рамзана Кадирова, на якого полювала російська ФСБ. І вже тричі намагалася вбити. З іншого боку, Махаурі називають кілером і пов'язують з ліквідацією самого Шаміля Басаєва. Як же він опинився в Україні у складі добровольчого батальйону чеченців, що воював на Донбасі, які особливі доручення виконував, і чому вибух його авто так схожий на підрив автомобілів журналіста Павла Шеремета чи контрозвідника Максима Шаповала? Розслідування по гарячих слідах від Євгена Назаренка. П'ятниця, 6 година. У кінці робочого тижня кияни поспішають виїхати з центру. Навколо столичної Бесарабки щільне кільце машин. І раптом стовп вогню виривається на 3 метри догори. Навколо скрип гальм, крики. Він як злетів капот, багажник, все як воно було в воздухі. Це було як конфетті. Люди кидаються до розтрощеної автівки, заливають капот з вогнегасника. Утягають дитину, потім жінку. Вона вся обгорівша. Дежавю, картина один в один, як під час підриву в Києві Павла Шеремета. Розтрощене авто, як у контрозвідника Максима Шаповала. Це просто якесь глумління над нашими спецслужбами. Усього за кілька секунд проїжджа частина на в'їзді до Хрещатика перетворилася на стихійну рятувальну операцію. Долучилися і водії, і працівники сусідніх офісів, і перехожі. Поліція перекрила весь квартал, майже одразу сюди прибули вибухотехніки, пожежники та лікарі. Вже достеменно відомо, що одна людина загинула, його особа встановлена. Це Тимур Махаурі, колишній боєць батальйону імені шейха Мансура. Побачив, що людина, яка там лежала, чоловік, що в принципі з ним уже практично, ну, він, що він не живий. Врятувати вдалося 6-річну дитину. Вона відбулась легкими травмами, її мати у важкому стані. У неї розрив правого бідра, у неї повріждена дуже права рука, права нога, оторвана ліва п'ятка і дуже повріждені ткані лиця. Постраждала відома на весь світ модель. Такі фото миттєво розлетілися в пресі. Та родичі відмовляються розголошувати ім'я, поки лікарі борються за життя дівчини. Її стан важкий, наразі вона оперується і робиться все можливе для того, щоб її зберегти життя. Єдине, що підтвердила її подруга, дівчина була обличчям дому Діор. Ким вона доводиться загиблому, також невідомо. Ви знаєте, я не знаю, на якої вона зараз фамілії, але не буду я вам коментувати. Та найбільше загадок навколо самого загиблого. Тимур Махаурі – громадянин Грузії в Україні з 2016 року. Встиг повоювати на Донбасі у складі добровольчого чеченського батальйону імені шейха Мансура, що відомий участю у боях за Широкине. Алау Акбар! Він був, воював. Був під командуванням шейха Мансура. В травні місяці був з батальйоном, стосунки закінчилися. І далі його історія була нам невідома до сьогоднішнього дня. Тимур Махаурі, так записано у грузинському паспорті. Відомий також під іменами Алі Дабуєв, Алі Тімаєв. Уроженець Чечні, має ще й турецький паспорт на ім'я Руслана Папацкорія. Саме там, у Туреччині, йому світило пожиттєве ув'язнення, нібито за вбивство 5 чеченців, соратників Доку Умарова. Тих, що розшукувала Москва за підозру в організації теракту у Домодєдова. У 2011 році через вибух пластиду там загинуло 37 людей. Тоді говорили, що це ФСБ помстилася терористам. Турецькие власти и пресса тогда обвиняли его в работе на Кремль, а турецкие медиа со ссылкой на прокурора Ахмета Демирчиюка сообщали, что Махаури самым непосредственным образом причастен к ликвидации самого Шамиля Басаева. Нібито Махаури ще 2006 року начинив вибухівкою вантажівку, що підірвала в Інгушеті одного з найвпливовіших лідерів Чеченської самопроголошеної республіки, що не підкорилася Росії. Але друзі Тимура Махаурі стверджують, що обвинувачення в Туреччині були безпідставні. Турки
вони вбивцю ніколи не випустять. Навіть якщо є хоча б маленька підозра, що це саме та людина. Так чи інакше, всі звинувачення з Махаурі у Туреччині були зняті. Він опинився в Україні. І тепер, після підриву, СБУ заявило, що на Тимура полювали російські спецслужби. А Рамзан Кадиров вважав чеченця власним ворогом. Його ж намагалися захопити на Донбасі. Його намагалися кілька разів захопити просто в Україні. Це не вдалося. Кожного разу це закінчилося для тих, хто спробував захопити його, дуже погано. Саме загрозою замаху пояснюють і пістолети, з якими півроку тому Махаурі затримали на Хрещатику. Проте після місяця Лук'янівському СІЗО Тимура несподівано випускають. Умовний термін доволі дивний для такої статті. Любой другой гражданин би сів уже лет на 5 тюрму. Ну, судя по всему, посчитали його заслуги перед Україною. І вмішались якісь влиятельні політичні діятелі. Представники МВС кажуть, він тоді уклав угоду зі слідством і щодо вибуху висувають версію кримінальних розбірок. Бо Махаурі багато знав про справу у різних чеченських колах, а в кримінальних був відомий як зона. Якщо вас цікавить, чи займався він криміналом, кажу ні. Тобто, наскільки мені відомо, в нього є бізнес, цей бізнес не знаходиться в Україні. Закладував неплохой спеціаліст. Дмитро Іванов, фахівець підривної справи, переконаний, що вибух біля Бесарабки готував точно не бандит-любитель. Чому такий вивод? Взрив був достатньо мощності, щоб однозначно вбити водителя, щоб хватило, в принципі, навіть того, що у машини просто знесло крышу, вона стала кабріолетом, скажімо так, але при цьому уцелели оба пасажира. Більше того, пан Дмитро впевнений, що вибухівка була філігранно встановлена, власне, у салоні автомобіля. Автівку професійно відкрили, після чого терорист встановив вибуховий пристрій під сидіння та закрив машину, не залишивши жодних слідів. Это не тротил однозначно, это раз. На пласте тоже очень не похоже. Два. Была вспышка, был форс пламени. Скорее всего, что взрывчатое вещество с добавлением алюминиевой пудры. Її особливість в тому, що лева частина вибухової сили йде вгору, але розльоту лампки в сторони практично немає. Саме тому вбивці не побоялися підірвати бомбу у людному місці, при цьому не залишивши Тимуру жодних шансів. Вибухівка могла бути як з годинниковим механізмом, так і радіокерованою. Тоді вбивця знаходився десь у довколишніх будинках. Можливо, серед тих людей, що знімали відео з балконів. Поймати момент, що в центрі міста, щоб багато свідчень, щоб всі це бачили. Якесь глумління над нашими спецслужбами. Колишній альфовець Андрій Добовик впевнений, тут, в Україні, діє професійна група російських диверсантів. Та я думаю, вони тут вже давно живуть, якщо не з домайдановських времен, то... Какое-то смутное время эта группа сюда, ну, граница-то открыта. Підриви Шеремета та Шаповала. Вбивство Воронінкова. Напад на Осмаєва. Нині поліція відкрила нове кримінальне провадження, але поки в резонансних справах немає жодних результатів. Хтось за нашими спинами почувається дуже привільно. Євген Назаренко, «Факти тижня».